Продукти найближчим часом не подорожчають. У цьому переконують фахівці. Мовляв, усі ризики, пов'язані із здешевленням гривні, пік якого був влітку, виробники уже заклали в ціну. Ринок вже відреагував на ту девальвацію гривні, яка відбулася навесні. Тобто, якщо буде більш-менш стабільна ситуація на валютному ринку, ми надалі вже, ну, скажімо, через 2-3 місяці очікуємо суттєвого уповільнення темпу інфляції. Найбільше курсові коливання вплинули на імпортні товари. Так, від початку року на 60% в ціні зросли тропічні фрукти та риба. Натомість знизилась вартість борщового набору. Причиною цього спеціалісти називають достатню пропозицію продуктів вітчизняного виробництва на ринку. Овочевий сектор, якщо ми не беремо, умовно кажучи, ті овочі, які зараз переходять з продукції відкритого ґрунту до тепличної продукції, вони не зростатимуть в ціні. В молочному секторі ми не бачимо підстав для суттєвого цінового росту через падіння і доволі суттєве просідання цін на світовому ринку. Навіть наші товаровиробники, вони були змушені в серпні місяці і вересні місяці знижувати відпускні ціни на вершкове масло для оптових компаній. Здавалося б, немає підстав і для подорожчання хлібу, адже цьогорічний врожай б'є рекорди, та й ціна на зерно нижча, ніж минулоріч. Однак вартість головного продукту все ж зросла – до 7% на соціальні сорти хлібу і до 30% масового вжитку. Ми кілька етапів піднімали, маєте на увазі спочатку на масові булочну продукцію, а на соціальні хліба. Останнє підвищення було 19 вересня. В межах 30-80 копійок, в залежності від збільшення собівартості безпосередньо кожного продукту. Подорожчання фахівці пояснюють тим, що виробництво стало нерентабельним. За останні півроку в ціні зросли усі складові собівартості хлібу. На 19,5% піднялись тарифи на електроенергію. Майже настільки ж ціни на газ та паливно-мастильні матеріали. Ще на 14,5% здорожчав цукор. Крім того, свій слід залишили і коливання гривні. Є фактор, який впливає відповідно на саму вартість і того ж зерна, і тих же складових собівартості хліба. Це, по-перше, вартість кредитів, які бралися на обладнання для виготовлення хліба, вартість кредитів, які бралися, це мається на увазі, я говорю, за валютні кредити, які бралися для техніки, яка переважно є закордонного виробництва. Ну, відповідно, ріст курсу долара призвів до здорожання самих цих кредитів і здорожання відсоткових ставок. У Мінекономрозвитку прогнозують, що за підсумками року інфляція становитиме майже 20%. Натомість, на думку фахівців, реальне подорожчання товарів і послуг буде значно вищим. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».